Привіт! Я Антон, редактор української Вікіпедії. У цьому відео я розповім про вікідані, що це таке, навіщо вони вам потрібні при роботі з Вікіпедією і як ви можете їх редагувати. Вікідані – це вільна багатомовна база даних, яку підтримує волонтерська спільнота. Вона збирає структуровані дані, які використовуються в усіх мовних розділах Вікіпедії та в інших вікіпроєктах. Простий приклад. Замість того, щоб вручну оновлювати дані про населення Франції 302 рази в усіх мовних розділах Вікіпедії, ми можемо додати його до елемента вікіданих. Коли пройде наступний перепис населення, чи стане доступною нова оцінка його кількості, можна буде його оновити централізовано, і інформація підтягнеться в усі мовні розділи Вікіпедії. Інший приклад. Через кілька років, коли з'явиться більш актуальна фотографія української тенісистки Еліни Світоліної, її можна буде оновити у Вікіданих. Тоді Світлина одразу автоматично оновиться у близько 50 мовних розділах Вікіпедії, де є стаття про Світоліну. Вікідані – це одна з найбільших у світі баз даних про все на світі, від людей та країн до мистецтва і літератури. Оскільки це репозиторій структурованих даних, його можна використовувати для того, щоб робити багато цікавих речей. Наприклад, автоматично формувати набір даних за певними критеріями. Скажімо, з допомогою вікіданих ви можете сформувати список усіх бразильських футболістів, які грали за клуб «Шахтар», чи список найвідоміших українських письменниць, згідно з тим, скількома мовами Вікіпедії про них є стаття. Але у цьому відео я сконцентруюся на більш базових речах. Розповім, як працюють вікідані і як ви можете використовувати їх при редагуванні Вікіпедії. В описі ми залишимо посилання на детальніші матеріали, зокрема, вебінар про вікідані, який ми проводили минулого року. Давайте почнемо з того, яка структура вікіданих. Вікідані складаються з елементів, англійською items. За простою аналогією, елемент вікіданих – це як стаття Вікіпедії. Елементи створюються для людей, організацій, подій, концептів тощо. Загалом зараз існує близько 110 мільйонів елементів вікіданих. Наприклад, так виглядає елемент про українську художницю і правозахисницю Аллу Горську. Кожен елемент вікіданих містить властивість, англійською property. Це конкретна характеристика, притаманна елементу. Наприклад, до них будуть входити громадянство і дата народження. У кожної властивості є значення, англійською value, яке унікальне для кожного елемента. Наприклад, якщо властивість називається «дата народження», то для Алли Горської це 18 вересня 1929 року. Для властивості, яка називається «місце смерті», значення для Алли Горської – «місто Васильків». Властивість разом з її значенням формує твердження, англійською «statement». Усі твердження збираються у відповідному розділі елемента вікіданих. Кожен елемент вікіданих містить список статей у Вікіпедії про цей предмет усіма мовами, якщо вони існують. Наприклад, про Аллу Горську зараз є статті у 22 мовних розділах Вікіпедії. Давайте подивимось, як ви можете знайти потрібний вам елемент вікіданих. Найпростіший спосіб – перейти зі статті Вікіпедії. Відкрийте потрібну вам статтю Вікіпедії і на панелі інструментів буде пункт «Елемент вікіданих». У старому дизайні Вікіпедії панель інструментів розташована зліва статті, у новому дизайні – за кнопкою зверху справа. Тепер поглянемо, як відредагувати елемент вікіданих. Щоб редагувати вікідані, бажано зареєструватися у Вікіпедії. Ви можете використовувати той же обліковий запис, яким редагуєте Вікіпедію. Не потрібно реєструвати новий лише для вікіданих. Якщо ви хочете відредагувати якесь твердження, наприклад, оновити фото людини, шукайте кнопку «Редагувати» поруч із цією властивістю. Зробіть зміну, а потім натисніть кнопку «Опублікувати». Якщо ви хочете додати нове твердження, це можна зробити через кнопку «Додати твердження» знизу цього розділу. Спочатку треба ввести назву властивості, потім додати її значення. Бажано також додати посилання на джерело, яке підтверджує дані. Потім можете опублікувати. Якщо ви створили нову статтю у Вікіпедії, її потрібно пов'язати з елементом вікіданих. Якщо він уже існує, ви можете додати його до розділу «Вікіпедія». Натисніть кнопку «Редагувати», введіть код мови, наприклад, для української це UK, а для англійської це EN, і назву статті вашою мовою.
Потім не забудьте натиснути кнопку «Опублікувати». До речі, якщо ви скористалися інструментом перекладу статті, цього робити не потрібно. Він додасть новостворену статтю до Вікіданих автоматично. Якщо ж ви створили статтю у Вікіпедії на нову тему, яка ще не представлена у Вікіданих, варто створити новий елемент Вікіданих. Як перевірити, чи існує вже елемент Вікіданих про предмет, про який ви створили статтю? Якщо про цю тему є стаття в іншому мовному розділі, ймовірно, він вже існує. Перевірте за тим же алгоритмом, який я показував вище. Якщо статей в інших мовних розділах Вікіпедії на цю тему немає, скористайтеся пошуком всередині Вікіданих. Якщо тема ще не представлена у Вікіданих, створіть новий елемент. Для цього з будь-якої сторінки Вікіданих натисніть на кнопку «Створити новий елемент» на панелі інструментів. Для початку оберіть мову назви елемента, введіть назву та опис цієї мовою. Так ви створили елемент Вікіданих. Тепер варто його наповнити. Можете додати назву і опис іншою мовою, наприклад англійською, якщо до того додали українською. Далі додайте твердження та заповніть їх значення і підтвердіть джерелами. Як дізнатися, які твердження додати? Раджу знайти елемент Вікіданих на схожу тему і зробити за прикладом. Також можете скористатися полем пошуку. Наприклад, якщо почнете вводити слово «дата», система підкаже різні варіанти. Не забудьте додати посилання на статтю Вікіпедії, так, як я показав кілька хвилин тому. На цьому елемент Вікіданих створений, і як Вікіпедія, Вікіданий є колаборативним проєктом, тож інші волонтери можуть потім доповнити і покращити ваш елемент. Майте на увазі, що у Вікіданих є свої правила та критерії значущості. Новий елемент можна створити лише про предмет, який вже висвітлений у Вікіпедії або в інших опублікованих авторитетних джерелах. На цьому поки все. Шукайте більше інформації у посиланнях в описі, підписуйтесь на наш YouTube-канал та інші соцмережі, щоб не пропускати корисні новини і можливості.